Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма «Флот за тиждень» про головні події в житті Військово-морських сил України. Вітаю вас! На сході України ворогу, як і раніше, не йметься. Провокативні обстріли, прольоти ворожих безпілотників фіксують, зокрема, і поблизу Водяного. Розповідають нашим кореспондентам українські захисники. От тут у нас спортмайданчик, бруси, турнік. Кожного вечора і вільний від чергування, від роботи час хлопці займаються. О, займаємося всі разом, щоб бути в готовності фізично, морально, психологічно, одне з одним пов'язано. Цей майданчик пусткою не стоїть, каже Ігор, адже необхідно бути готовим давати ворогові відсіч. Бо ж останніми днями активність російсько-окупаційних військ зросла. Були обстріли із міномета, із сусідів. Кожного вечора працюють із автоматичного гранатомета, з ручних гранатометів. Так само стрілецька зброя. Та вони ж розійшлись трошки. Безпілотники літають дуже часто ворожі. Були пару днів назад над нашими позиціями. Здається, ворог вирішив продемонструвати весь наявний арсенал українським захисникам. Основна в них, що працюють ввечері зранку, СПГ, РПГ, утьоси, дашка і ПКМ. Прострілки кожен вечір, кожен ранок, там, кожні півгодини, кожну годинку вони проводять по балці, по нас прострілки. Військовослужбовці бригади поблизу Широкиного вже не один місяць, тож дуже сумують за рідними. Вдома на Віктора чекають двійко діточок, з якими чоловік мріє провести час. Проте знову повернеться до побратимів, адже до перемоги ще далеко. Є бажання приїхати додому і хоча б місяць відпочити. Якщо все буде добре, повернуся знову в армію. На узбережжі Азовського моря 503-й окремий батальйон морської піхоти продовжує вдосконалювати свої навички під час чергових навчань. Цього разу використовували систему «Лазертак», яка максимально наближує умови тренувань до бойових. Система «Лазертак» у тренуваннях Збройних сил використовується давно, втім морпіхи 503-го батальйону випробовували її вперше. Виготовляє і постачає техніку для цієї системи одна з вітчизняних компаній. Є влучання, пристрій на учаснику світиться. На планшеті керівника заняття встановлюють відповідну програму. На кожному комплекті зброї є свій номер. Відповідно на планшеті за номерами учасники діляться на дві команди. Також програма дає змогу виставити кількість влучань, щоб противник вважався вбитим. Наприкінці заняття на планшеті можна побачити повну статистику бою. Більш ніж півсотні українських захисників на полігоні поблизу Урзуфа відпрацювали штурм та захист будівель. Одна група зайняла оборону на визначеній ділянці. Інша, зокрема, три відділення на БМП, цю ділянку штурмували. У кожного своя задача, але кожен має виконати її на всі 100. Найбільше «Лазертак» сподобалося морпіхам тим, що чітко зрозуміло, поранено учасника чи ліквідовано, і другої спроби немає. Все як під час бойових дій. Противники захватили здання. Ми, можна сказати, штурмували здання, виманювали противників. Цікава штука взагалі. Ну, хотілося ще побігати, звісно. Комплект, який надягає на себе учасник тренування, містить нашоломник і розгрузку. На зброю надягається спеціальний блок, з якого подається лазерний імпульс пострілу. Зона ураження – від пояса до голови. Відстань, з якої робитиметься постріл, залежить від бійця, від того, як добре він стріляє. Середня, яка використовується – 450 метрів, коли можна цілитися у силует. Якщо ж працюєш на відстані 100 чи 250 метрів, то маєш цілитися у датчик для напрацювання більш прицільної стрільби. На вісні блоки і на техніку, і на БМП, на танки, на пушки ті самі є. Такі тренування на сході України вже стали систематичними і зазвичай входять в комплекс інших навчань. Морпіхи зізнаються – важко, але цікаво. А головне – реалістично, що, враховуючи сьогоднішню ситуацію на фронті, вкрай актуально.
Корабельно-катерна група з українськими морськими піхотинцями на борту прибула до грузинського порту Поті для участі у міжнародних навчаннях Agile Spirit 2021, які розпочнуться 26 липня. Низку корабельно-бойових тренувань екіпажі відпрацювали і під час переходу морем. Детальніше – в сюжеті. Корабельна катерна група Військово-морських сил Збройних сил України у складі середнього десантного корабля «Юрій Олефіренко» та патрульного катеру «Слов'янськ» здійснила перехід морем та пришвартувалася у грузинському порту Поті. Цьогоріч у навчаннях візьме участь рота морської піхоти, особовий склад якої нещодавно брав участь у багатонаціональних навчаннях «Сібриз-2021». Під час переходу морем екіпаж десантного корабля відпрацював низку корабельно-бойових навчань. Зокрема, це боротьба за живучість корабля, спільне тактичне маневрування, приведення корабля у повну бойову готовність, навчання з організації протиповітряної, протикорабельної та протидиверсійної оборони, сигналовиробництво за стандартами НАТО. В цьому році, у зв'язку з тим, що країна йде більше до шляху до НАТО, були впроваджені замість стандартів Радянського Союзу були впроваджені стандарти НАТО, а саме МТП, де є також сигнали виробництва світлом, і ми використовуємо зараз міжнародну азбуку. За допомогою МТП ми можемо комбінувати ці букви для того, щоб спілкуватися поміж своїми кораблями. Ми використовуємо такі сигнали, щоб інші цивільні суда не прийняли ці сигнали як за міжнародні. Варто зазначити, що протиповітряна оборона корабля є одним із важливих елементів універсальної оборони, до якої також був залучений особовий склад десанту. Морські піхотинці несли чергування зі спостереження за повітряною та надводною обстановкою. Щодня ми проводимо переведення зенітних вогневих засобів «Бойова готовність номер 1», а також проводимо навчання по відбиттю ударів повітряного противника силами тактичної групи. Адже протиповітряна оборона корабля – це є один із важливих елементів універсальної оборони корабля, до якої ми також залучаємо особовий склад десанту, який несе чергування зі спостереженням за повітряною надводною обстановкою з вогневих засобів корабля. Згідно з легендою корабельного бойового навчання, дозорний по погребах виявив загорання кранцю ПЗРК та бочок із пально-мастильними матеріалами. Аварійна тривога! Аварійна тривога! Аварійна тривога! Задимлення приміщення механічного зіпу! Командир Б-45 надати пропозиції щодо боротьби з аварією. Основним напрямком вважати недопущення розповсюдження пожежі та задимлення по кораблю. Хіміку розгорнути пост перезарядки Іп-6 на кранці гвинтів. Аварійна партія зреагувала миттєво. Використовуючи спеціальні засоби, умовну пожежу було ліквідовано за короткий час. Варто додати, що дії екіпажу доведені майже до автоматизму. Даються в знаки постійні заняття та тренування. Паралельно при проведенні навчань проводилось зняття контрольних нормативів з озброєння генераторів високократної піни ГВПП-100, пожежного рукава зі стволом та одягання термостійкого костюму ТСК. В цілому, враховуючи те, що корабельні бойові навчання живучості проводяться на кораблі при переході морем щодня, особовий склад корабля відпрацював нормативи на загальну оцінку добре. Наразі морські піхотинці приступили до підготовки до Agile Spirit 2021 на одному з полігонів Грузії. Самі навчання стартують 26 липня. Крім того, патрульний катер «Слов'янськ» проведе спільні тренування типу «Пасекс» з кораблями берегової охорони Грузії. Попри завершення багатонаціональних навчань «Сібриз-2021», співпраця Військово-морських сил України з представниками флотів країн-партнерів триває і надалі. Зокрема, і щодо вдосконалення взаємодії водолазної компоненти. Протягом 2 тижнів після завершення навчань «Сібриз-2021» зведена водолазна група, що складалася з представників флоту США та України, відпрацьовувала завдання з підводно-технічних робіт. Учасники тренувань вдосконалювали навички з пошуку та підйому затонулих об'єктів, розмиття ґрунту та використання підводно-гідравлічного інструменту. По завершенні водолазного курсу у практичній гавані Одеси командувач Військово-морських сил України контр-адмірал Олексій Нейшпапа висловив вдячність іноземним колегам. Це ще раз підкреслює, що тільки разом ми можемо бути силою. Сподіваюсь, що ваші колеги з водолази Військово-морських сил взяли як можна більше корисного для своєї підготовки
для дій під водою в майбутньому. Тепер будуть мати навики, будуть їм мати можливості робити таку роботу самостійно. І все це завдяки кожному із вас. На знак вдячності представникам флоту США очільник Національного військового флоту вручив подарунки – герб командування військово-морських сил та пам'ятний знак за сприяння військово-морським силам України. У навчальному центрі Військово-морських сил Збройних сил України відбувся ритуал складання військової присяги молодими матросами строкової служби призову «Весна-2021». Урочисті миті з курсантами розділили і наші кореспонденти. Складення військової присяги – це завжди визначний день для кожного військовослужбовця. З урочистою подією курсантів навчального центру вітав і колектив військового оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал Хорунжого Олексія Алмазова Військово-морських сил Збройних сил України. Усі курсанти раніше пройшли курс загальновійськової базової підготовки та в подальшому будуть направлені до військових частин і підрозділів Військово-морських сил України. Не кожному випала честь тримати в руках зброю і захищати територіальну цілісність, незалежність України в умовах особливого періоду, коли наша держава веде збройну боротьбу з російським агресором. Це почесна місія і відповідальна. Втім, курсанти переконані, завдяки здобутим навичкам вони готові до будь-яких випробувань. Я прийняв присягу і дуже цим пишаюсь. Дуже вдячний своїм командирам, вони дали дуже важливий досвід, який знадобиться нам в житті. Дуже вдячний своїм співвітчизникам. Дуже знайшов багато нових друзів. І в загальному цих півтора місяці вдалися насправді не такими вже і важкими, як воно думалось раніше. Тому дуже дякую навчальному центру за таку інтенсивну підготовку. Загалом флотська родина цього дня стала більшою на понад 200 строковиків, які представляють 14 регіонів України. Оволодіти спеціальностями, яких потребує Національний військовий флот, справа не з легких. Адже цей процес потребує набуття необхідних знань, здобуття чималої кількості відповідних вмінь та навичок і великої роботи над собою. Долати цей шлях допомагають викладачі та офіцери військово-морських навчальних закладів. Як триває становлення майбутнього старшинського складу, нам розповів начальник відділення військової підготовки фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія. Одним з найяскравіших випускників відділення військової підготовки є Олег Мельничук, який у 18-му році закінчив навчальний заклад з дипломом, з відзнакою, отримав звання старшина 2-ї статті та був призначений командиром рейдового буксиру Єникопу. Серед них також є випускники закладу. Протягом 19-20 року курсанти, які навчаються по спеціалізації експлуатація ракетно-артилерійського озброєння, брали неоднократно участь у випробуваннях берегового ракетного комплексу «Нептун». Сьогодні вже три курсанта-випускника цього року проходять службу в дивізіоні, який буде оснащений цим береговим комплексом. Відділення військової підготовки фахового коледжу морського транспорту Національного університету «Одеська морська академія» пишається кожним зі своїх випускників, які протягом навчання у закладі стають частиною міцної флотської родини, котра складається з тих самих незрадливих. Відділення військової підготовки фахового коледжу морського транспорту є правонаступником військово-морського коледжу старшинського складу, який був заснований 3 липня 2000 року в місті Севастополь. Після анексії Криму в 2014 році особовий склад в квітні місяці вийшов до Одеси, де продовжив навчання. І згідно постанови Кабінету міністрів було засновано відділення військової підготовки. Нині заклад є відокремленим структурним підрозділом Національного університету Одеська морська академія. Відділення військової підготовки на сьогодні є видовим навчальним закладом, який готує молодших спеціалістів та фахових молодших бакалаврів за
трьома спеціальностями та шістьма спеціалізаціями. Експлуатація корабельно-ракетно-артилерійського озброєння, експлуатація протичумного та мінного озброєння, механік, електромеханік та штурман і обслуговування пошуково-рятувальної та водолазної апаратури. Навчально-виховний процес, окрім теоретичної, містить потужну практичну складову. Курсанти вивчають дисципліни на базі Національного університету «Одеська морська академія» і удосконалюють практичні навички на кораблях, катерах та суднах військово-морських сил. Кожен виход корабля, катера, судна наші курсанти виходять на заходи бойової підготовки та бойові навчання. Курсанти відділення беруть участь у катерних походах. Заходячи в іноземні порти, відвідують навчальні заклади і приймають участь в тренуваннях країн-партнерів. Здобуття практичних навичок відбувається і за сприяння недержавних установ. З приватним підприємством «Лерус» було заключено договір на безоплатній основі для проведення навчань та тренувань за визначеними спеціалізаціями та боротьби за живучість за всіми спеціалізаціями. На базі закладу організовано навчання для військовослужбовців контрактної служби за допомогою курсів підвищення кваліфікації за всіма спеціалізаціями. Протягом 5 років відбулося 5 одеських випусків. Підготовлено 142 молодших спеціаліста та 69 військовослужбовців служби за контрактом пройшли курси підвищення кваліфікації, після чого були призначені на вищі посади. Серед курсантів відділення і випускники загальноосвітніх навчальних закладів, і діючі військовослужбовці, і учасники бойових дій. Віднедавна навчаються у закладі і дівчата. Також є військовослужбовці, які вже проходили службу на кораблях та берегових частинах і мають бойовий досвід, але не мають освіти для того, щоб підвищити свій рівень і бути призначеним на вищі посади. Вони навчаються і отримують дипломи фахового молодшого бакалавра. Навчально-виховний процес – яскравий приклад співпраці курсантів, професорсько-викладацького складу і минулорічних випускників. Проходять службу на кораблях, катерах, суднах та в берегових частинах військово-морських сил. Обов'язково ми з ними підтримуємо зв'язок, так як це нам дуже необхідно для розвитку. Ми з ними радимося, вони нам допомагають, як удосконалювати навчальний процес. Наші курсанти, які приймали участь у бойових діях, призначаються інструкторами і викладають тактичну медицину та тактику. Яким має бути лідер у військовому колективі, курсантів починають навчати вже на першому курсі. В цьому році програма курсу лідерства базового рівня впроваджена в діяльність на полігоні. По закінченню першого курсу проходять курси лідерства на полігоні, займаються загальновійськовими дисциплінами, після чого складають іспити. В цьому році розроблено, погоджено та затверджено командувачем військово-морських сил програму курсів лідерства. Посилену увагу у відділенні військової підготовки фахового коледжу морського транспорту приділяють впровадженню стандартів країн-партнерів. Завдяки налагодженню співпраці у рамках реалізації програми НАТО з удосконалення військової освіти. З 2017 року наш навчальний заклад, єдиний, до речі, навчальний заклад по підготовці старшинського складу, приймає участь у програмі ДІП НАТО. Поки що на неофіційній основі, але нас вже знають партнери Альянсу. Збільшена кількість навчальних годин з англійської мови та введена 6-та спеціалізація обслуговування пошуково-рятувального та водолазного озброєння. Окрім якісного навчання, у вихованців закладу яскраве та насичене дозвілля. Під час навчання курсанти мають можливість відвідати і відвідують музеї, театри, заходи, які проводяться у місті по патріотичному вихованню молоді. Добігла кінця цьогорічна вступна кампанія. Нове покоління української молоді обрало не лише майбутній фах, а й долю та найпочесніший обов'язок – оборону морських рубежів країни.
Більше новин про життя України та її національний флот, про міжнародні навчання та взаємодію їх учасників ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці у Facebook. Зустрінемось за тиждень. Будьте здорові та бережіть себе і Україну!